Всі родини, де є діти, і наша, в тому числі, трудова сім'я, відмічає свято останнього дзвоника. Напередодні літніх канікул дозвольте всім побажати міцного здоров'я, любові, теплоти, ласки, добробуту. Урочисто відзначили свято останнього дзвоника, а відповідно і кінець навчального року в Мукачівському дитбудинку-інтернаті. Свято останнього дзвоника, воно традиційне всієї держави. Воно зумовлює нас повернути себе у дитячі роки, коли ми перший раз йшли в перший клас, коли закінчували школу. Наша установа відноситься також до навчально-виховного процесу, і це свято у нас з кожним роком удосконалюється. Тож після урочистої лінійки та привітальних слів на гостей та самих вихованців чекала і концертна програма. Молоді люди підготували театральні мініатюри, танцювальні номери, а також вокальні соло, дуети та тріо. Окрім останнього дзвоника, у закладі в цей день відзначали і свято весни. Іду по вулиці, словно тюма чечі, а сонце, щоб не жмуриться, я натягну очечі. Для цих молодих людей цей заклад і будинок, і школа, каже Василь Маркулін. Основне наше покликання – створити нашим дітям умови життя, приблизні до домашніх. Наразі вихованцями цього закладу є 96 молодих людей. Серед них і Кларіка. Дівчина у закладі проживає з 3-річного віку. Вона дитина у нас з молодших 3 років, але вона не знала ні говорити, ні писати. Не танцювати. Зараз ми переконалися, що ця дитина, дякуючи зусиллям вихователів і соціальному житті сімей працівників інтернату, вона говорить, вона була учасником в Києві зібрання всієї держави, показала себе як здібна, обдарована, може, від Бога. Дівчина хоч і переживала, та підготовлений танець все ж показала. Попереду на вихованців закладу, як і всіх, чекають канікули, а з вересня – новий навчальний рік та нові знання.